В Кировграді посеред житлового масиву вибухнуло авто. Пригода трапилася в мікрорайоні Ковалівка на зупинці біля торгового комплексу. Що стало причиною вибуху, поки невідомо. Очевидці розповідають, що біля автомобіля чули запах бензину, а поруч бачили темну пляму якоїсь рідини. На думку ж власника машини, спалах виник через неякісну газову установку. Із 4 вогнегасників, які надали водії із сусідніх авто, спрацював лише один, придбаний в спеціалізованому магазині. Пожежники приїхали і загасили вогонь за кілька хвилин. Компенсацію за майже знищене авто. Автомобіль чоловік навряд чи отримає, адже в стандартній страховці подібні випадки не передбачені. За словами власника машини, вибух стався, коли повертав ключ у замку запалювання. Сіли в машину, нажали на этот, на зажигання, бух-бух, і все. Може десь замикання, або що-небудь. Як там побачиш зараз?